Наввипередки із вітром її янголи весело мчать назустріч пригодам. По-дитячому радіють, навіть якщо за вікном дощ. Руді бешкетники та яскраві блондини з кумедними обличчями, так само як люди, кохають і сумують. І зовнішність їх не має жодного значення, бо душа янгольська. Я продовжую жити з цією темою, і вона мене не відпускає. Вони все одно рояться в моїй голові, вони виникають, ці образи, безконечно. І кожен раз, зустрічаю якихось людей, ти все время бачиш, який у нього хитрий ангелочок сидить на правому плечі, як він йому допомагає, і як він його любить, і як він його оберігає. Створювати янголят художниця Аня Черненко почала кілька років тому. Тепер в її колекції більше 300 робіт. Небесні херовимчики вже встигли полюбитися сумчанам, бо несуть суцільний позитив. У кожного уважаючого себе міста повинні бути хороші і добрі традиції. От Суми є якраз тим хорошим і уважаючим себе містом, у якого є свої ангели. І замечательна картина «Весна внутрі». Да? От ми всі діти внутрі, ми от всі такі. І давайте не боятися показувати те, що добре у нас є. І обов'язково наші ангели нас будуть любити і хранити. Ми в ангела просто влюблені. Да? Ми знайомі з Аніними роботами достатньо недавно, але вже успіли вони нам полюбитися. Да? Сказочний ангел. Намальована казка до вподоби і юній художниці Даші Безкостій. Даша велика поклонниця таланта Ані Черненко. Вона чиста, така, як є. І я думаю, це видно в її роботах. По картині можна судити, який чоловік, согласитесь. Так же, як і у Даші, к примеру, роботи. Да? Світлі, красиві, відзивчиві. Вона сказочний такий теж персонаж. І Аня теж в якійсь мірі, от вона не зовсім в реальності, мабуть, а немного сказочність вот эта внутри у неї є. Да, Дашка теж говорить, да. Віднедавна її янголи живуть не лише на картинах, а й у книжках. Художниця видала збірку ілюстрованих янгольських історій «Подорож у країну А». Втім, де б не зустрілися ці казкові створіння, після знайомства з ними у людини виростають справжні крила. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.